емоційна гра. Багато моментів, сьогодні було, що біля одних, що біля інших воріт. Скажімо, налаштовували команду, звісно, на перемогу, тому що вдома приболівальники, знову ж треба вигравати, але поки важко це вдається. Але, скажімо так, що сказати по самовіддачі, бажанню і діях наших футболістів, то вони видно, що виходять з бажанням, і це демонструють на футбольному полі. Єдине, що нам не вистачає просто десь тої перемоги, щоб набирати залікові бали. Бо нічами багато не набереш, по одному очі багато не набереш залікового балу. В другому таймі після забитого голу десь чи то занадто емоції переповнили, чи що, команда десь трішки розконцентрувалася і зразу пропустила відповідь. Як ви це прокоментуєте? Та як, це футбол, треба дивитися. Одне пенальті, друге пенальті, це все подивимося, не знаю там наскільки. Це все треба передивитися. Звісно, команда пропустила. Побігла вперед, дві на передачі, там чи що вже получилось в штрафній боротьба, пенальті. Проходить пару хвилин, знову пенальті. Воно прибиває любого прибиває. І знову ж, треба подивитись, не зрозуміло, чого там пенальті. Ну, дивитись там те ж саме в першому таймі, тоді Шавріна з рукою хватали. Наскільки так по пам'яті, знову ж відео треба подивитися, так же саме тоді, це таке. Загалом... Я якому роздивитися за помилками арбітрів. Загалом суперник вам щось таке предоставив, щось несподіване, як ви готувались до нього? Та ні, таке несподіване. Вони грають свій футбол, ми свій футбол, в принципі, так особо, щоб ми нічого не міняли по відношенню від тих матчів. Вони також не міняли, окрім трішки состав, то що в них помінявся. Ну, якби, щоб... Бачите, я рахую, зараз в нашій групі всі команди рівні. Всі друг друга можуть відібрати очки. Що могли сьогодні виграти Прикарпаття, що Поділля. Дуже пристойна в нас група, дуже пристойні команди. І, звісно, легко не буде. Якщо брати до уваги підсумковий результат, який по ходу гри змінювався то в одну сторону, то в другу, що ви скажете, більше хтось здобув чи все-таки втратили? Ну, для нас вдома це тільки перемога. Ну, для мене вдома результати. З ким би не грали, як би не розвивались матчі для домашньої гри, це тільки повинна бути перемога. Тому що, звісно, ми не задоволені. Загалом, які емоції зараз панують в роздівалці? Та спокійно, готуємося далі. Готуємося далі, тому що виглядали команда непогано, створювали моменти, не були вони безразличними, були дуже хороші дії на футбольному полі. Звісно, в матчі не бувають без помилок. Так що вони показали сьогодні хлопці, що можуть створювати достатньо моментів. Звісно, хотілося б більше, можливо, реалізації, більше впевненості в атакуючій, в третій зоні, да, в агресивності. Ну, це ж знову ж у нас команда завжди перебудовується. Це також потрібно деякий час, щоб зігратися, зрозуміти друг друга. Так що зараз в роздягальні після гри, ну, спокійна більш-менш обстановка. Знову ж хлопцям сказав дякую за віддачу на футбольному полі і готуємося до наступної гри.